Бойкотувати саміт Великої Вісімки, добиватися скасування проведення чемпіонату світу з футболу в Росії та запровадити економічні санкції. Саме таке майже одностайно порекомендували обидві палати Конгресу Сполучених Штатів своєму президентові. Американські парламентарії засудили російську агресію проти України і закликали негайно відправити до Криму та інших регіонів міжнародних спостерігачів. Ця резолюція, щоправда, має лише рекомендаційний характер, але слова Обами для запровадження рішень буде цілком достатньо. А от реальний пакет економічних санкцій проти Росії, кажуть у Сенаті, доопрацювати до початку наступного тижня можуть і не встигнути. 52% російського військового бюджету надходить від газу. Водночас у Європі є 6 повністю залежних від російського газу країн. Росія може перекривати вентилі взимку, може тиснути на Україну. І запобігти цьому Сполучені Штати можуть тільки постачаючи до Європи свій газ. Це порушить російську монополію.